15 вересня усі позашкільні освітні заклади міста провели День відкритих дверей і урочисто розпочали новий навчальний рік. В їх числі – Центр туризму і краєзнавства, який запросив своїх теперішніх і майбутніх вихованців на спортивний майданчик поблизу закладу, де на метушливу і прутку дітвору чекали навісні переправи, туристична драбинка, стінка для занять альпінізмом і новинка – 30-метрова канатна дорога. До слова, в найближчих планах – будівництво подібної через річку Утка. 1 жовтня наша збірна команди вчителів представляють Хмельницьку область на чемпіонаті України з нічного спортивного орієнтування. Це будуть проходити змагання в Тернополі. І 1 жовтня наша команда старша їде на міжнародний чемпіонат зі спортивного туризму «Волинь-2016». В планах є, і Василь Богданович, міський голова, підтримує цю думку, щоб через всю Утку зробити таку канатну стаціонарну дорогу. Ми над цим працюємо. Я сподіваюся, що нам це вдасться реалізувати. В нас вона довжиною на території теж буде функціонувати стаціонарно, але вона має тільки всього-навсього 30 метрів. На жаль, у нас територія не дозволяє зробити її більшою. Того дня діти мали можливість не тільки познайомитись, а й на собі випробувати весь арсенал навчально-матеріально-технічної бази закладу, здобутки і перемоги якого у минулі роки стали гідною винагородою праці тренерів і старань дітей, які в командному заліку за підсумками всіх змагань і конкурсів посіли третє почесне місце в Хмельницькій області. З 4 конкурсів, які були обласним центром туризму, проведені на всі призові місця, тобто перше, друге, третє місце за Славутським центром туризму і краєзнавства. Стосовно туризму, в нас молодша вікова група, це 2000 рік, 2002 рік, вони є третій рік підряд чемпіонами області зі спортивного туризму в закритих приміщеннях. І в цьому році визнана найсильніша команда цієї вікової категорії. Цю перемогу ми здобули в Хмельницькому. Старша у нас вікова група по туризму, в цьому році посіла друге місце по командній смузі перешкод в 54-му чемпіонаті області зі спортивного туризму. Серед орієнтування маємо чемпіона Хмельницької області за скомороху Юрія в особистому заліку. Сьогодні в Центрі туризму і краєзнавства функціонує 8 гуртків різного спрямування. Їх роботу забезпечують досвідчені викладачі. Вони є мудрими наставниками для 120 своїх вихованців. Вміло розкриваючи таланти і здібності дітей, Центр туризму і краєзнавства спонукає до пізнання нового, допомагає школярам отримувати нові приємні враження, а головне – бути загартованими і здоровими. Дещо інший формат мав День відкритих дверей у будинку дитячої творчості, святкові заходи якого – це завжди феєрія музики, танцю і краси. Цього разу організатори провели його у формі веселого ярмарку талантів. Гості свята не лише були глядачами, а й самі стали активними учасниками яскравого дійства, яке розгорнулось на подвір'ї будинку дитячої творчості. До уваги присутніх багатьох поважних гостей було представлено неймовірні експозиції, поробки гуртківців – з підручного матеріалу, бісеру, паперу, стрічок. Захоплені красою, оригінальністю ідей, гості свята могли як придбати щось собі на пам'ять, так і зробити сувенір власноруч. Пізніше також було оголошено аукціон, з якого продавали найкращі роботи гуртківців декоративно-прикладного напрямку БДТ та клубу «Повір у себе». Жоден ярмарок не обходиться і без смачного частування. У будинку дитячої творчості пригощали аромат матною випічкою і духмяним чаєм. На особливу увагу заслуговує і експозиція сценічних костюмів вихованців БДТ. Неймовірно красиві вони завжди вдало доповнюють образи дітей у танці і в пісні. Яскравим образом вражала гостей ярмарку і весела ворожка, яка за допомогою магічної кулі віщувала майбутнє. Воно безсумнівно буде багатим на нові успіхи і великі перемоги, адже окрім знань та умінь, педагоги БДТ вчать своїх вихованців любити те, що робиш. Усе, що не робиться з любов'ю, приречене на успіх. В такому дивізії працюють педагоги будинку дитячої творчості. Сьогодні дитині потрібні не тільки знання, а й достатній рівень життєвої компетентності, сформованість таких особистісних рис, які допоможуть дитині знайти своє місце в житті.
Будинок дитячої творчості працює за чотирма напрямками. Це художньо-естетичний напрямок, декоративно-прикладний напрямок, клубна робота та індивідуальна робота. Навчання забезпечують 19 педагогів з повною вищою освітою і просто колектив творчий колектив професіоналів, які завжди знаходяться у постійному пошуку. У цьому навчальному році нас буде будинок дитячої творчості буде відвідувати більше тисячі дітей, які будуть навчатися за бюджетною основою, а також на платній основі. День відкритих дверей – це гарна нагода говорити про перемоги і здобутки. У цьому році було присвоєно звання «Народний художній колектив театру естрадної пісні «Водограй», де керівник Турчак Оксана Миколаївна, Березюк Вікторія Віталіївна. Ми плануємо на наступні, через рік, через два, також подавати на звання народного художнього колективу зразковий хореографічний ансамбль «Альянс», де керівник Терентьєва Алла Григорівна. У будинку дитячої творчості навчаються діти віком від 4 до 18 років. Всі вони в ході ярмарку талантів демонстрували свої вміння і здібності. Проводили майстер-класи з хореографії, разом співали в караоке. Веселі, енергійні, талановиті вихованці БДТ гучно і яскраво розпочали новий навчальний рік. І в пам'ять про цей день на завершення свята гуртом посадили на подвір'ї деревце яблуні, аби яблучка діти не падали далеко в плані таланту від своїх наставників.